Всім привіт, друзі! Раді вас вітати у цій порі. Як завжди, у нас зараз цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. А сьогодні до нас завітала людина і цікава, і важлива сказав, навіть дуже важлива, тому що це фактично один з голосів нашої православної церкви України. А по факту один з тих людей, яких я вважаю, і треба не просто вважати, які є одним з тої, знаєте, такої духовної еліти кожної нації. Які є її маркером, і особливо, її, скажімо так, важливість цього маркера, звичайно, зростає під час таких великих випробувань, які зараз проходить наша країна. Ну, і все це, звичайно, я зараз кажу про Владику і встратію зорю. Вас... До речі, ви офіційно вважаєтесь досі як спікер Православної церкви України? Чи ні? Чи як... Так, так речник, речник, речник. речник Православної церкви України. Так. Тим більше. Ну і поговорити хочете? ми з вами останній раз зустрічалися в травні. От якраз напередодні ще, наскільки я пам'ятаю, цього вікоповного так званого, як у них там, Собора Сінода, Сінода, Собора е, УПЦ ФСБМП, так би мовити, Московської церкви в Україні. І тоді були сподівання, що все-таки дійсно вони там або підуть, ну, я особисто не вірю, що вони підуть на якесь оновлення, але якийсь дуже такий хороший камуфляж зроблять, або що нарешті наша влада їх якось заборонить, або просто вони, хоча б навпаки, почнуть показувати, що вони якось спрямовані на якусь. Там діалог і так далі. В результаті нічого з цього не сталося. Пройшло майже уже 4 місяці. ОПЦ ФСБ МП продовжує існувати, піднімає голову, починає, скажімо так, намагатись відвоювати позиції. Їх очільник Ануфрій вже має нахабство ходити до російських військовопонених в Україні і розказувати їм про Україну, війну України Росії, що ну вийшла як вийшла. В общем, я так можу сказати, що за великим рахунком, ми знову не просто вже на граблі наступаємо, ми дозволяємо прямій російській агентурі залишитися в Україні і продовжувати свою діяльність. Я би хотів, от, якщо можна, ну поясніть, будь ласка, що відбувається? Тобто, чому так? Що взагалі з цим ПЗМ ПЦМП? Що вони, де вони, чи опубліковані ці документи, які вони ніби там прийняли? Ну от все, що ви знаєте про цю історію. Дякую найперше за запрошення. Дійсно, є речі, які треба про які треба говорити, які треба пояснювати, на які треба проливати світло для того, щоб ширша аудиторія краще розуміла, що відбувається. Тому що ну, у нас загалом з одного боку багато людей є експертами у всьому і відразу. Від змін в імператорському домі в Японії до, скажімо, державного боргу в Сполучених Штатах у нас готові коментувати. Будь що а от розуміння реального глибокого фахового, на жаль, дуже часто в таких випадках не вистачає. Що власне відбулося тоді, в травні цього року? на... Зібрання, яке саме себе оголосило потім засіданням собору, і нібито змінило статут релігійного об'єднання, яке носить самоназву Українська Православна Церква, хоча ще в грудні місяці 18-го року був ухвалений закон, який зобов'язує. І це релігійне об'єднання, і його складові частини, а мати ту назву, яку їм би належало мати як складові частині Російської православної церкви, а саме Російська Православна Церква або Московський патріархат в Україні. І, власне, якщо прослідкувати по тих витоках інформації, напівофіційних, які виходили після. Цього зібрання в Феофанії в Києві можна зробити висновок, що от, власне по цьому закону, який з одного боку через окружний адміністративний суд міста Києва, сумно славно звісний, досі цей закон не діє бо виконання наказу Міністерства культури, який був зроблений. На виконання цього закону зупинене, тобто закон ОАСК не може зупинити, але виконання розпорядження Міністерства культури може. вони зупинили, причому без розгляду власне самого позову, а як попередній захід забезпечення за позовом. І отак вже половиною роки це забезпечення висить ну, доволі розповсюджено в, нашому, в нашій дикій, так би мовити, юриспруденції практика, коли, очевидно, розв'язання питання за законом неможливе, розв'язання питання по поняттям теж неможливе, тому що буде занадто скандально, ну, То просто розтягнути в часі. А ось щось там зміниться, і щось воно якось воно буде, бо ще ніколи так не було, щоб ніяк не було. І ось е, можна побачити, що власне за е, пунктами, які прописані в законі, які визначають приналежність до е, е, релігійного об'єднання в Російській Федерації в країні агресорів, е, і було вичищено е, за, е, статут про управління. Української православної церкви. Тобто, звідти поприбирали всі згадки про підлеглість московському патріархату, про входження в структури московського патріархату, про поминання московського патріарха, про отримання його благословення, на обрання нового очільника і так далі. І так далі. Але в перший пункт вклали, що Українська православна церква є незалежною і самостійною в своєму управлінні відповідно до грамоти патріарха Олексія II від жовтня 1990 року. Тобто вже потрібно шукати текст цієї грамоти, який, до речі, теж фальсифікується, тому що в джерелах Московського патріархату дуже часто поширюється грамота, яка до реальної не має стосунку, тому що реальна грамота була іменна. Вона була виписана на ім'я митрополита Філарета, ага. і, в ній, і в ній було прописано не тільки що Українська православна церква користується правами самостійності в управлінні, але і що він, митрополит Філарет, є її очільником. А це ну дуже незручно московському патріархату, особливо за всі ці роки. І тому вони просто переписали текст цієї грамоти і тепер поширюють цю грамоту як сфальшовану, ще й називаючи її Томосом. Хоча вона сама в тексті називається грамотою. Угу. Так ось в цій грамоті написано, що Українська православна церква є частиною Російської православної церкви. І це є першим пунктом в нібито оновленому статуті. Але який фінт ушами робить е, лаврське керівництво після цього? Тобто вони нібито ухвалюють нову редакцію статуту? Але офіційно її ніхто не бачить. Її офіційно не публікують. Ви знаєте, я буквально сьогодні на своїй сторінці в Фейсбук оголосив пошуки статуту Української православної церкви. От три місяці, три місяці, я готовий заплатити тому, хто знайде на офіційному сайті. Чи в якомусь офіційному джерелі друкованому, яке належить до Московського патріархату в Україні текст оновленого статуту, за яким це релігійне об'єднання нібито вже три місяці як живе, нібито розірвавши стосунки з Москвою, тому що досі, вже три місяці, у них статуту, нібито й нема. Тому що стару редакцію вони сховали, угу. на сайті її теж нема. Нову редакцію вони не опублікували, а нема. А ви не це право не опублікувати? Вони ж а... я так розумію, зобов'язані в Держкомнатс релігії подати її, а... чи як тут ще один цікавий момент: за законом статут про управління не підлягає реєстрації. А реєстрації підлягає статут Київської митрополії як керівного органу угу. релігійного об'єднання, а релігійне об'єднання. За законом України не є юридичною особою, і тому статуту, який підлягає реєстрації, воно немає. І е, е, держава може лише взяти до відома угу. е, зміни до е, статуту про управління. І тут теж е, певний момент, тому що е, нібито статут, нібито підписаний митрополитом онуфрієм, і нібито прийнятий. Цим зібранням Феофанії наприкінці травня, було передано до Державної служби свободи совісті і етнополітики, і на запит нашого вірянина, який звернувся до Державної служби з проханням поінформувати відповідно до закону про доступ до інформації, чи дійсно у них такий документ є. Він отримав. І це було опубліковане. А от якби наш вірянин не звернувся, то як би всі ці парафії, монастирі, єпархії, архієреї знали, який у них є статут? Без е, е, пана Смірнова, е, професора з е, Острозької академії, який написав просто цей інформаційний запит? Чи їм, власне, байдуже? Що байдуже. Насправді, що відбувається? Насправді це око Тобто, вони нібито розірвали стосунки з Москвою, але доказів документальних цього нема. Нема. І в будь-який момент вони можуть сказати: ну, ми це тоді прийняли, але ви розумієте. Це було під тиском, ми сподівалися, що так, а воно було інакше. І взагалі це все в минулому. Ми нічого не розривали, ми е, стосунки канонічні не відкинули, і так, так далі. От тобто, у нас на тому є. Тобто, да? знаєте. Е, вони себе поставили в положення, коли чи то. Україна переможе у війні з Росією, чи то Росія окупує Києві частину України, вони в будь-якому випадку зможуть вивернутися і сказати: Ну, ви знаєте, ми ще в травні місяці з Москвою розірвали стосунки. Ми вже від того часу незалежні, і е, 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 геть Москву, і патріарха Кирила, і все інше. Або навпаки сказати, ну ви знаєте, нас примушували. Ми, Це Онуфрій ми, скаже, геть ми, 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 ми були зобов'язані. Ну, знаєте, коли ми вже дожилися до того, що одного з фанатичних прихильників руського міра, такого собі пана Лук'яніка, широко відомого в вузьких церковних колах, угу. такий самий, як він, прихильник руського міра, митрополит Павло, публічно на службі в Києво-Печерській лаврі, проклинав? А за що? За те, що той почав викрикати, чому не поминають патріарха Кирила. А, ну да, цей що ж... це розкол. То він вийшов після служби. Є відео цього всього, що от я тебе проклинаю. Знаєте, Коли ми вже дожилися до такого. Це ж не офіційний Ну, Павла, все-таки, знаєте, він любитель цього всього, що з тих часів, коли він да, з да, музейних да. корпусів виганяв працівників да. з лаври і казав, що от благословляє, ви всі до вечора помрете, якщо mm -hmm. не піде. Я пам'ятаю, це дуже добре. Це доволі відомі історії. Mm. Так ось, з одного боку, ніби то вони. Відійшли від Москви? Ну, не відійшли. Але не відійшли від Москви. Тому що, ну розумієте, якщо в першому ж пункті є посилання на документ, що їхній статус регулюється грамотою патріарха Олексія II, виданою на підставі рішення Архірейського собору Російської православної церкви, то розумієте, це як перевернута піраміда. Тобто... А як це йде? Отак, оце треба організувати українського. Ні, наскільки я розумію, і наскільки можна судити з джерел, які а, були, це не ідея. Новінської він навіть, як кажуть, опонував цьому всьому на а, соборі, там засідаючи в перших а рядах, там, хотів? де серед, сидячи серед митрополитів, ну, да, хоча да. він починув протодіакон, це, знаєте, так, якби сержанта посадили серед генералів от, в перший ряд. Угу. А, але. Я думаю, що значною мірою це е, рішення було, власне, самого митрополита Онуфрія, але воно було спрямоване ззовні. А, тобто йому запропонували, так яким чином можна розв'язати ту ситуацію, в якій опинилася їхня церква. Тому що ну, церква московська. Звичайно. І народ розуміє, що вона московська. І якщо нічого взагалі не зробити, ну, то як пояснити, що е, е, вони вже не московська церква? От давайте щось таке зробимо. Можливо, ті, хто йому це пропонували як ідею, розраховували, ну, що, власне, буде якось відповідно до звичаїв і традицій. тобто, якщо рішення їхнім собором буде прийняте, якщо статут буде змінений, то вони будуть хоча б цього самі дотримуватись. А вийшло так, як вийшло. Тобто е, такий собі статут Шредінгера. Знаєте, а, як так. в відомій угу. е, математичній, так, е, філософській такій е, концепції, коли кіт може бути одночасно і живим, і мертвим. Так, От, кіт Шредінгера. а це ж статут Шредінгера. Тобто він, ніби то є. І нібито до... ніби його нема. А хто це пропонував, скажіть, будь ласка? Тобто це, це їм з Москви спустили? Чи Но, ви, це, якісь юристи? Які точно, точно що не з Москви, тому що якраз Москва виявляла таку, е, скажімо так, поверхову незадоволеність. Mm. Особливо тим, що е, не вказано в новій редакції статуту, що треба поминати московського патріарха Кирила. Mm -hmm. І це є видимий, власне, знак єдності, підлеглості, підпорядкованості. А в статуті про це не сказано, що зобов'язані поминати, а навпаки, що можна не поминати і краще не поминати, хоча багато хто продовжує це робити, вважаючи, що це їхній канонічний обов'язок. Ось тому Москва, очевидно, якщо і брала участь. То, скажімо, так, опосередковано. А я думаю, що це зсередини. Я думаю, що це зсередини, а з зсередини, зокрема, з середовища тих, хто з одного боку посідав, чи, можливо, і далі посідає певне становище в державі, а, нашій, а з іншого боку, а, має, мав і має прихильність до московського патріархату. Це Трофімова? Ну, ось приблизно цей ну не секрет також. Він це сам говорив в інтерв'ю неодноразово. Що колишній голова Служби безпеки України Баканов був, є і продовжує бути відданим вірним цієї церкви цього релігійного об'єднання. Ну так краще мені Знаєте, ми розрізняємо. От я особисто і ми, як Православна Церква України, ми розрізняємо а, духовну складову і її а, вияв в повсякденному житті. А там є духовна складова? А, Є. Не треба. Ви серйозно? Не, е, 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 там є духовна складова. Абсолютно, абсолютно Добре. серйозно. Поясніть. Абсолютно серйозно. Не треба змішувати е, все в одне ціле. Навіть коли ми говоримо про російську церкву, про Московський патріархат в цілому, не треба бажати, що абсолютно от все там таке зацементоване руським міром, і, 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 і так далі. Церква з одного боку це є боголюдський організм. І вона є єдина. І людина, коли сповідує свою віру. Відповідно до того символу, який є загальним для всієї православної церкви, коли вона дотримується того, чого вчить православна церква, то вона належить до цієї церкви. І, і ми не можемо іти тим шляхом, яким пішла офіціозна московська патріархія. Яка, е, який назвали, до речі, адміністративним богослів'ям, коли єдність церкви підміняється єдністю адміністративної структури. Тобто, ось ви належите до цієї структури, значить ви належите до церкви. І навпаки, ми не змішуємо поняття адміністративної структури і поняття церкви як такої. Тому ми не можемо заперечувати і казати, що це зовсім не церква. А чому? Ну, дивіться. Тому що ми таким чином будемо вступати в суперечність з самим богословським поглядом на церкву. Якщо ось я, як християнин, як священнослужитель, коли я грішу, коли я порушую заповіді Божі, я належу до церкви чи не належу до церкви? Ви завжди належите до церкви. Бо ви Божа людина? Так ось церква в, за дві тисячі років. Життя Виробила оце розуміння, що є два рівні. Є те, що моє особисте, за що я особисто відповідаю перед Богом. Ну, це очевидно, да. ваш вибір, ваші особисті. І є те служіння, те віровчення, яке я звершую, яке я несу. Якщо я почну проповідувати єрсь, як вони і роблять? То я себе виключаю з церкви. Але це знову ж таки, якщо я це роблю. І тому, коли ми будемо говорити от, конкретно, оця людина вона порушує церковні приписи, вона порушує церковне вчення. От як Кирил Гундяєв. Православна церква України офіційно звернулася до вселенського патріарха. і Повідомила також представників інших православних церков про те, що Кирил Гундяєв проповідує єресь руського міра, яка є модифікацією тої єресі етнофілетизму, тобто поставлення національного етнічного вище за хрестове і церковне. Яка була засуджена ще у 1870 році на великому соборі в Константинополі. І що він, порушуючи ці приписи, порушуючи вчення церковне і проповідуючи його, і нав'язуючи його церкві, він цим самим грішить, і тому він має бути позбавлений патріаршого престолу. Тобто, ми це констатували. Мен... І е, от в, таких, в такому випадку ми дійсно можемо говорити про такі реалії. Але в той же час він залишається московським патріархом. Його... І що це означає? А, в церкві, яка, по суті, була перезаснована Сталіним. Ну, вам не здається, з... що це з... дуже сумнівна з... якась знову ж таки, походження всієї цієї історії. Знову ж таки, знаєте, давайте ми для того, щоб краще зрозуміти. А від реалій, які нібито від нас трошки віддалені, перейдемо на реалії, які нам трошки більш зрозумілі. Держава Україна. Сучасна так. Держава Україна. Вона має стосунок до УРСР? Ні, Вона так. має стосунок. Формально ні. Формально ні. А, а як же формально ні? Ну тому що, дивіться, ми ж не є правонаступником СРСР. Правонаступником є Росія. Ми, ні. Ми є насправді формально. У нас, звісно, як завжди, підпиздець і підпиздець юридична колізія. Тобто, формально, Ми, нібито є правонаступником УНР, бо нам вже в 92-му році, наскільки я пам'ятаю, президент, та, Плавюк, та, з іншого боку, Леонід Макарич кравчук же ж не, це ж не легітимізовано, де Юре. Тобто, у нас знову ж таки, калізія виходить насправді. От, от, от і тому. З одного боку. Ми себе особливо зараз усвідомлюємо як державу, яка протистоїть і продовжує протистояти радянському спадку, так, так. хоча за ці 30 років треба було пройти шлях навіть на символічному рівні. Починаючи з того, я, я добре пам'ятаю, що ті часи, знаєте, от е, Україна. Дуже символічно е, показувалася е, синьо-жовтим прапором на куполі Верховної Ради, над яким була е, п'ятикутна зірка. Оце був символ гібридної України, яка одночасно і е, спадкоємиця борців за волю і незалежність України, і спадкоємиця тих, хто боровся з цими борцями за волю і незалежність України. Яка одночасно шанує героїв спротиву і Одночасно шанує НКВД, які е, боролися і вбивали цих героїв спротив. Ось. Але ж це наша Україна. Ми ж не можемо її, ми е, уявно розділяємо її, але реально ось вона живе, отака: От хтось живе реаліями ще радянськими, таких, дякувати Богу, і все менше стає. Більшість поступово стає жити реаліями такі, які потрібно. Але і ті, і ті громадяни України, і ті, і ті живуть в Україні, і ось повертаючись до того, чому я власне згадав цю аналогію, так само і з церквою. Ми ж не можемо взяти і автоматично або сказати, що весь московський патріархат це церква, до якої в нас немає жодних претензій. Або, mm -hmm. скажи, весь московський патріархат це зовсім не церква. Так, це, Я би це... так і зробив. Я би їх сектою визнав е, от, в кримінальному смислі цього слова, е, організованим злочинним угрупуванням, яке керується е, з е, так в... ось я... Державної зради з от, країни. Так, ось, і, та, так от я якраз пропоную методологічно розділяти керівну структуру І звичайних священних. Московську патріархію mm -hmm. як структуру і церкву як спільноту вірних. Це не одне й те саме. От в московському уявленні це одне й те саме. Церковна адміністрація і церква це одне й те саме. Я розумію. А як нам розділити? Ну, розумієте, ви як от можна відділити це? Дуже, це дуже-дуже-дуже від... і дуже просто. Дуже просто. За евангельським законом, за плодами їх пізнаєте їх. Тобто, по кожному окремо ви робите висновок, маєте на увазі? Безперечно. Як -то Безперечно. Тобто... По, по тому, що людина робить, як людина діє? Угу. Ось Митрополит Онуфрій. Півроку триває велика Путінська агресія. Що за цей час митрополит Онуфрій сказав до українського народу? На початку агресії зробив заяву. Угу. І за ці шість місяців було пару публікацій. Угу. І, все. і все? Це при тому, що у нас президент щодня виходить зі зверненнями до, до народу. Це при тому, що наш митрополит щонайменше раз на тиждень, а то й декілька разів на тиждень, робить ті чи інші інформаційні повідомлення, пояснення і повідомляє про те, яку працю робить церква і чому вона це робить, постійно говорить про заклик Божого благословення спротив російській агресії і так далі. І ось. Це така, знаєте, священна мовчанка, переривається раптом днями Києво-Печерську лавру, привозять російських військовополонених. Як це взагалі? Я взагалі не розумію. Хто і, це не він, і він е, їм розповідає, що ось ми хотіли, щоб не було війни, але так сталося. Сталося, як сталося. Мене, мене оцей, оцей вираз сталося. Просто вразив врази до глибини душі так, що це не Путін дав наказ своїм військам і своїй державній машині вчинити агресію проти України. А це сталося. Чудо Господнє, знаєте, прямо. Ну, ну, Знаєте, сталося, як знаєте, як от в фільмі Брилянтова mm -hmm. е, Ніку, герой Нікулі найшов і послизнувся на да, да, да. Ну, Сталося. сталося. Нещасний випадок. А, і ще, що мене е, вразило в цьому, е, там, окрім тексту, окрім самоінформаційного повіно, є, є відео. І в цьому відео, ну, можливо, люди не дуже воцерковлені, е, таких тонкощів не зрозуміють, але ті, хто знають чин богослужіння, розуміють дуже чітко. Наприкінці було виголошено многоліття. Кому? Ось поіменно. Кому? Всім тим присутнім військовополоненим, які там перебували. На якій підставі? Пробачте, це ж вороги. Ну, не треба їх бивати, але в смислі какої многоліття? Тому, хто прийшов знищувати твої ж храми, що характерно. Згадайте Святогірську лаву. Ось ось е -е, вам і відповідь на питання, як можна оцінювати по справах. Людина в справах виявляє себе. Де інформація про зустрічі з українськими військовими? Не буде його. Де інформація про е, надання їм благословення боронити українську землю? А, про їхнє, е, скажімо, е, про духовне заохочення і підтримання? Десь там, шість місяців тому, на початку щось сказав? І це все? все? І це все має виправдовувати? Те, що робиться далі. Насправді ми, ну, ми ж прекрасно розуміємо, людина ментально застрягла в рускому мірі. Йому вже 75 років. Більшу частину свого життя він віддано зростав у рускому мірі, служив в руському мірі. Спочатку при Радянському Союзі. Він зробив всю свою церковну кар'єру при Радянському Союзі. А потім вже в Незалежній Україні можна пригадати його в 2008 році знамениті слова, коли його запитали про причини Голодомору, то він звинуватив українське селянство mm. і сказав таку фразу катюзі по заслузі. От так, навіть. Так. О, ну, можна... Я навіть не знав цього ну факту. можна нагуглити це. Я вірю. От просто можна згадати в. 2015 році, ну, то коли да, то на День пам'яті угу. Верховній Раді коли не зачитувалися, коли зачитувалися імена Героїв України, всі встали, він не, да. окрім нього і двох його поплічників. А потім він це пояснював, чим. Він таким чином протестував проти війни. Проти війни він протестував. Яку він, до речі, в інтерв'ю називав громадянською. Угу, угу. Ось. І тому, коли ми говоримо, як розрізняти, ну так і розрізняти. Тобто ви вважаєте, що є священники, умовно кажучи, у ПЦМП, яких можна прийняти в ПЦУ? Безперечно. А Безперечно, і вже, і, вже, і вже багато таких є, розумі... багато доєдналося. Розумієте? А ви не боїтеся агентури? Це ж найкраще легендування. Я, а, кажу, да, а, я визнаю, ди, переходжу. Дивіться, дивіться, знову ж таки, ми, давайте ми візьмемо м, більш зрозумілі для нашої аудиторії ширшої реалії. Ось держава Україна. Угу. Є у нас Міністерство оборони, є у нас Служба безпеки України, є у нас е, е, інші е, служби, підрозділи і так далі. Скажіть, будь ласка, з точки зору е, звичайної логіки, є там шпигуни? Очевидно. Тобто, будь-яка нормальна людина, яка хоч трошки розуміється в ситуації, вона з абсолютною впевненістю скаже, що так є. Чому? Тому що там, де є секрети, там, де є зацікавленість ворога, там не може не бути агентури. Питання в тому. Наскільки вона впливова, ну так і що вона може зробити? Ось. Тобто, як ми можемо її е, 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 вплив нейтралізувати? І тому очевидно, що ми ж не можемо заглянути в душу кожного священника, який долучається до православної церкви України, так само як ми не можемо заглянути в душу всіх тих, хто вже є в православній церкві України. Але з очевидною логічною послідовністю ми можемо сказати, що так, є люди, які, знаходячись всередині, працюють на Москву. Ну, є вони. Вони були, і вони час від часу себе виявляли за понад три десятка років. Ну, був такий митрополит Антоній Масентич, якого вже багато хто забув, тому що він в 2000 році помер, а в 93 році втік в московський патріархат. Уродженець Франківщини. Який а, а, робив потроху свою церковну кар'єру в російській православній церкві. Раптом, влітку 90-го року, він, будучи в сані архімандрита, приїжджає в Україну, повертається з Баку. А, і за кілька місяців, буквально, він от з цього. Простого священника, який прийшов з Російської православної церкви, перетворився на фактично першу особу в Українській автокефальній православній церкві. При тому, що патріарх Стеслав був за кордоном, угу. а Антоній стає митрополитом, стає керуючим справами, тобто канцлером церкви, і зосереджує в своїх руках керівництво Української автокефальної православної церкви. Буквально за кілька місяців. Красива спецоперація. І в 93 році, після смерті патріархам Стислава, він претендує на посаду патріарха, будучи 33 років від е, свого народження. А коли його не вибирають патріархом, взагалі не голосують навіть, тому що за статутом має бути 40, угу. то він після виборів за два місяці, зібравши манатки, тікає в Москву. І в Москві його особисто Олексій II покійний, разом з членами російського синоду заново висвячують і відправляють в Барнаул. Так би мовити, бути єпископом, де він і сидить до своєї смерті в 2000 році в віці 40 років. То ось це явний приклад. Вже історія показала, що ось людина, яка, по суті, відігравала одну з провідних ролей в українському автокефальному русі, була московським агентом була московським агентом. І тому ми розуміємо це. Але коли ціла, ось змогла церква його. По, по суті, виявити Змогла. і вичавити з себе. Владимир. Змогла. А от так, завтра... сам, так само і тут. Я розумію. Ми, ми, ми ж не можемо влаштовувати як московити фільтраційні табори. Ні, ні, ні. Ми ж не можемо е, використовувати там, детектор брехні Пропорція чи ще, е, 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 ще щось. Вище архімандрита нікуди не брать. Е... Ну, як, якщо завтра Павло Лебіць каже: хлопці, я все своє життя помилявся. І тепер попіл. Правильного українського стука і скаже, все, біть мене в ПЦУ. З, і ви візьмете його в ПЦУ. Знаєте, є такий е, історичний е, прецедент, коли е, персидський цар прислав послів до царя спарти угу. і наказав їм передати: якщо я захоплю твоє царство. Я спалю твоє місто, я вб'ю твоїх рідних, я е, всіх веду, заберу в полон, ну, і mm -hmm. так далі, там різні перспективи. Е, змалював. Знаєте, яка була відповідь е, Спартанського царя? Mm -hmm. Якщо. Якщо, ну так, логічно. Ну, все правильно. От тому я відповів на ваше питання е, так само лаконічно. <кліпи> <кліпи> Якщо, ну? Якщо. Добре, давайте тепер таке ще питання піднімемо. Ну, тобто, чесно, я, я не здивований ні на грам тим, тим, що ви кажете, і те, що ми бачимо, я ні секунди не вірив в те, що ця, вибачте, я, це моя, моє означення, не там владики, ніхто там нічого. Це я вважаю УПЦ МП ворожою сектою. Вибачте, я не бачу в них нічого святого, ні в плані церкви, ну про адміністративну організацію. Вибачте, не може бути святої організації, яку збирав Сталін. Не може бути святою організація, де більшість тих людей, які там, хоч, хоч якусь позицію займають, були сексотами КДБ. І це навіть Філарет, вибачте, цього не приховував, тому що ну вибачте, така вже була тоді ситуація. Я до чого веду? Тобто, розуміючи все це, тим не менше, вот у нас вже буквально післязавтра буде шість місяців півроку війні. За цей час можна... Я не знаю, можна півміста відбудувати, що хочеш, можна було зробити, але тим не менше, наша держава так нічого і не зробила. Я вже мовчу про позицію Ревігії, де сидять люди, які на повному серйозі, це вже за моєю інформацією, коли приїжджав керівник ПЦУ з Криму, і йому там його звинувачили в тому, що це через ваш Томос почалася війна і так далі. Ну, менше з тим, я до чого веду. Uh, я зараз ж не про релігійні справи, я особисто чіт чітко про державну історію. Тобто ніхто не має лізти справи церкви безумовно. Але uh, ну є мільйони фактів уже співпраці за ці 6 місяців. Uh, священники ну, попів, вибачте, у ПЦМП МП з. Окупантами, як тільки ці окупанти з'являються на території цього священника. Чому, з вашої точки зору, пам'ятаєте, був там якийсь законопроект, який так нікуди нічого не побачив у Верховній Раді? Чому наша держава нічого не робить для боротьби з цим зловорожим утворенням? В цьому, от я не знаю, в мене є дві версії. Перша версія не треба розкачувати лодку, я взагалі не розумію, про що ми говоримо. А друге, суто політично. Вони знову думають, що може, все-таки у цієї церкви є е, віряни, а віряни можуть піти проголосувати на виборах. Ну і опять же, таки, раз ПЦУ, значить, це ж проклятий Барига Порошенка, ну і так далі. Що відбувається? Поясніть, будь ласка. От, чи були у вас зустрічі з Зеленським, там, Шмигалем, Даніловим? Ну, хтось там з тих людей, які приймають рішення з приводу цього. Ну, не буду. Скам так, докладно розповідати про, про все, що відбулося за цей час. Але для того, щоб пояснити, як я розумію, чому складається так, як складається, перше, треба розуміти, що Московський патріархат за своєю сутністю, як структура, ми говорили про це. Структурно, вони орієнтовані на владу. Тобто в, в будь-яких умовах на царя, на комуністів, на Путіна е чи на владу українську тут. Е знову ж таки, московицька, е традиція, яка просто вмонтована, вживлена в. В тому числі в Московський патріархат, це кнути пряник. Угу. Тобто, з одного боку, ми можемо вам щось запропонувати, а з іншого боку, ми можемо щось зробити, що буде вам неприємно. І ось а, а, московський патріархат, очевидно, суспільно ослаблений. 4% да, у них здається за возгідно. Зараз, зараз, так, за даними соціологічних опитувань, у них від початку великої путінської агресії з 15% впало до 4%. Треба до нуля, з моєї точки. А, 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 і зараз різниця соціологічна підтримці між Православною церквою України і Московським патріархатом в Україні в 13 разів. Православна церква України в 13 разів переважає за соціологічною підтримкою Московський патріархат в Україні. Тобто, очевидно, у них драматично впало суспільне сприйняття. І процес зміни громадами своєї юрисдикції він а, просто йде за цим соціологічним процесом. І зараз продовжується. Очевидно, продовжується. За ці місяці вже понад 600 громад доєдналися до православної церкви України, і щодня от кожного дня, от ми зараз з вами розмовляємо. Я впевнений, що і зараз можна знайти інформацію, що десь якась громада також провела збори чи перебуває в процесі. Дай Боже голосу. Це, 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 це факт. Це не просто по добре побажання. Це факт, це можна продивитися. Кожного дня одна, дві, три, п'ять, сім громад долучаються до православної церкви України. Тому що цей процес просто наздоганяє штучно зупинений в 19-му році. Те, що, чому намагається перешкодити московський патріарх, їхнє завдання номер один. Зараз зупинити цей угу. процес, законсервувати свою структуру, зберегти свої низові точки угу. за будь-яку ціну. Одна з е, плат за це це якраз зміни до статуту. Вони готові були отак от таким чином, знаєте, хитрим. І е, нібито мудрим е, ціною дистанціювання від Москви попросити державу захистіть нас від того, що ми втрачаємо парафії. Від самого початку. Тобто ми ж прекрасно пам'ятаємо, що виборчу кампанію. Ми прекрасно пам'ятаємо, що. Е, з одного боку, одна частина українського суспільства а, виявила довіру попередньому президенту з такою формулою, що за Томос ми готові йому простити багато що, тому що Томос це є подія історичного значення. Безумовно. Що там було багато проблем, було багато скандалів і так далі, але все це нехай залишиться, тому що це те, що було зроблено, зроблено було е, на всі віки для майбутньої української історії. А з іншого боку, саме це е, було протрактовано і продовжує деким трактуватися, що це є політичний проект. Що Православна церква України це є політичний проєкт одного політика, і її треба сприймати саме так. Як ну, так о, може бути? Ну, Я ну, ви, ж, ви, ж, ви ж розумієте, що а, от ми з вами живемо в реальному світі, а багато з тих, хто приймають рішення, вони живуть в світі віртуальному. І так досі вони й думають. А, проб... Я ж не можу, я ж сказав, я ж не можу залізти в голову і сказати, хто як думає. Я можу судити тільки по діях. Бездія це теж дія. Уф, да. е, е, проблема в тому, що умовний отець Вадімій. Назвемо його так. Приходить. В певні кабінети і розказує. Ну, що ви ж розумієте, що ми ж будемо вас підтримувати. І словом, і ділом. Але, але а, та, от істинний крест на церква. Бо е, ви ж розумієте, що от вони ж вас не будуть підтримувати, а ми ж вас будемо підтримувати. Тому допоможіть нам, захистіть нас. Від єретиків. І проблема в тому, що знаєте, коли йдеться, скажімо, про політичні процеси. От ні в кожній здригнулася рука заборонити проросійські партії. Ні. Рішення РНБО судив. А Викинути з українського ринку російський банківський капітал. Тут уже складніше, ну, владико, але дуже але, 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 але. Ну, типу, так. Да. Конфіскувати активи, розірвати, розірвати енергетичні зв'язки, транспортні зв'язки і так далі. і так далі. А, тобто, там, де люди розуміються, особливо які безпосередньо за це відповідають, вони розуміють, ну, що, що буде складно, буде проблемно, але зберігати буде набагато гірше, ніж не зберігати. Що да, от, наприклад, ми до самого початку путінського вторгнення практично повністю залежали від постачання з Росії Білорусі палива. Так. І довелося пройти оцей процес. Мені, наприклад, для того, щоб заправити авто, одного разу довелося з 7.30 ранку шукати паливо до п'ятої вечора. Ну, та це всі таке. Ось, ось. Так. Але іншого варіанту, ніж. Взяти це паливо на Заході угу. у нас просто не лишалося. Так. І тому боляче було, складно було, але ринок стали переналаштовувати і переналаштували. Врешті-решт. Через всі ці колізії. Я розумію. Так ось релігійна сфера це та сфера, де практично 99% державних діячів розуміється на рівні поставити свічку в храм. І тому з одного боку вони бояться туди втручатися, щоб щось таке не наробити. Щоб не прокляв. Щоб, Папаша ваша щоб, лебід не прокляв. Да? Щоб щоб гірше не стало. Ні, ну ви ж ви, ви ж розумієте, що відразу при прибіжить 10 експертів і скажуть, ви ж розумієте. Ви знаєте, що таке релігійна війна? О, Тридцятьрі ну, війну згадав. Варфоловську торгую. Та, та, так, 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 та, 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 та. та, та. <рігал> і так далі. що різня... Ну, отець Вадімій так і казав, що якщо Варфоломій дасть там якусь бумажку, навіть не те, що там Томаса, що небудь дасть, то все, в Україні буде кровава баня. Буде громадянська війна і кровава баня. Це він в 18-му році казав, можна підняти. А Давайте ви матушка називати. Е, ну, З вашого дозволу. Можна? Ну, Дякую. Ви, ви <рес> можна, <рес> знаєте, <рес> назви, <рес> хоч горшком тільки в піч не саджає. Я буду називати так, як я вважаю. <рес> <затратив. рес> <рес> і коли приходять і починають капати на музику, що ви ж розумієте, це ж тільки проблем буде, і так, що краще не чіпати. І, і коли людина не розуміється на внутрішніх речах, механізмах, то вона починає діяти так, що краще нічого не робити, ніж щось робити. А коли ще з іншого боку прибігають і кажуть, що ну ви ж розумієте, там от ці, ті політики так, а ці політики так, а ті будуть то підтримати, ці це підтримати, ну, мені просто ну, ну як громадянину. Як просто розумній людині. Мені очевидно, що весь той бруд негатив, суспільне осудження, яке як тягар на собі продовжує нести московський патріархат в Україні, який, знаєте, як ото за влучним висловом Тайлера про бурбонів, нічого що вони не нічого не зрозуміли і нічому не навчилися. Так ось і московський патріархат, от, судячи по всьому, він нічого не зрозумів і нічого не навчився. Ні, ні, ні. І, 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 бо вони е, не хочуть спілкуватися з українським суспільством, не хочуть українському суспільству говорити, так як вони звикли це робити за мону в церкві. Що ось я вам кажу, а ви нас слухайте. От ми говоримо, що це біле, значить це біле, а оце чорне, значить це чорне. І Скажіть мені, що це не секта. Певною мірою Владимир. так. Це же є секта? Класична? Пев певною мірою це так і є, на жаль. На жаль. Я що, не бачив їх священників так званих? Е, і е, Ну, Дякую тобі, мені доводиться менше з ними спілкуватися. А я знаю, знаєте, де я дуже добре познайомився з московським патріархатом. Справа в тому, що моя мати була заступником е, директора в Державній історичної бібліотеці, яка знаходиться, я прекрасно знаєте, де я в києво Печерській лаврі. Я стільки не дивився в дитинстві, що вони коїли. Я, я бачив цього лебідя, я бачив священників, які виходили з повіями, сідали прямо з служби. Ну, Повірте, я бачив, вибачте, скажімо так, одностатеві стосунки в тому так званому монастирі. Ну, тобто, розумієте, я, я ж на це не дивився прямо от, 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 з задньої сторони. Тому коли от я вже кажу, що ви кажете про те, що в них є щось духовне, я бачу тільки одне: це бойовий загін російського. Імперіалізму у всіх його виглядах. Вони можуть називатися як завгодно. Мені здається, от всі ті речі це особисто моя думка, які, там може, були в російському православії, там, там і так далі. його давно вже не існує. Його винищили, а тут залишилися тільки сплошне. Це і... тільки моя думка, не більше. Знаєте, історія, історія все таки свідчить дещо про інше. Я просто наведу приклад. Такої самої думки про російське православ'я були і на початку ХХ століття. Що це абсолютно така просякнута імперськими міазмами структура, зрощена і так далі. Але все-таки двадцяті роки мучеництво свідчення віри. Ну, і де вони, Ба ці, ці люди? Багатьох. Ну, Їх вбили. Правильно, а залишився. Але, хто? Але, і хто відновив цю церкву? Але, але, але вон, е, я, я, я розумію, про що ви кажете, але я кажу, що тоді, коли здавалося, що церква вже мертва, як про неї Шевченко писав, церква домовина. Так от така церква хай би й померла, розумієте, їй там саме місце а, в домовині. Так ось. Вони вбивають православ'я як суть. Ось тому я все ж таки вірю, що як. Христос мертвий Воскрес із гробу, так з цієї церкви домовини, коли Росія зміниться, І зможе, зомбі. зможе ні. Зможе вийти щось добре. Ну дай Боже, щоб ви були праві влади. Але повертаючись, знову ж таки до питання, яке ви поставили, так. ось весь цей негатив, весь цей тягар насправді. Він буде лягати кайданами на ноги тих політиків, які спробують відмити, відбілити московський патріархат, і знаєте, от люди старшого покоління, думаю, пам'ятають, як останній генсек КПРС Горбачов. Обіцяв а, показати соціалізм з людським обличчям. Mm -hmm. ну, у Радянського Союзу не могло бути людського обличчя. І тому, власне, Радянський Союз і е, розвалився. Так ось е, хто буде намагатися показати московський патріархат з людським обличчям політично, суспільно, mm -hmm. що вони ж хороші, що вони ж насправді вже навіть з Москвою порвали. То насправді вони тільки весь цей негатив візьмуть на себе. Не е, додадуть їм чогось і не візьмуть від них чогось. І от так само, як 4% з 15 е, за ці 6 місяців отримав Московський патріархат, буде менше. То от, о, от такий самий процес буде у тих, хто намагатиметься політично відбілити, відчистити. Московський патріархат в надії на те, що він щось їм додасть. Нічого він їм не Допомогли вони Януковичу? Чи він їм? А, а, а який був симбіоз? А навіть розбомбили хатку цього там старця Зосіми, чи як він там називався. Це прям не знаю. От я вже не знаю, як Господь має краще показати ще ці мері. От речі, а як вони ви з кимось з ними маєте якісь, ну хоча б там з низовим духовенством? От от як їм сам факт того, що це ж їх церкви в першу чергу зараз розбомблюють, їх святогірську лавру? Їм це нормально? Оце не викликає ніяких питань? Типу, все ок нормально, все одно, все нормально, русські наші браття? От як вони це бачать? Мені цікаво. Я вам скажу: от на прикладі Чернігова мені розповідає, я сам особисто не чув, але мені розповідали свідки. Коли люди абсолютно серйозно кажуть, це нас американці бомблять. Тобто, ні в аппетиці. Або, нічого або, або, або е, от це, що треба розібратися, хто стріляє. Серйозно? Так? По Чернігову. Так. Американці. Так. Абсолютно. І ви мені кажете, що це не секта владику. Ну, я не знаю е просто е ні. Я кажу про конкретні випадки. Тобто е е люд, люди, люди, які є зазомбовані, ну вони є зазомбовані. Так їх же спеціально зомбують. Це сенс існування цієї псевдоцеркви. Я їх взагалі вважаю ліциферіанцями насправді? Вони псевдоцерква. Вони мають задурювати людям голови, вони їх забирають від гос від Господнього. От. От, от саме тому з канонічної точки зору. В Україні є одна православна Безусловно, церква, це, це православна церква так. України. І Московський патріархат існує в Україні не канонічно Факт? порушення церковних канонів. І, власне, тому що вони порушують церковні канони, отакі по, от, отаке покручене і е, породжується. І е, якщо хтось в державі думає, що а, перебуваючи в складному становищі Московський патріархат певними декларативними поступками може змінити ситуацію і їм чимось допомогти. Ну, наприклад, згадаймо, посилають луку Запорізького. Чому він не сидить досі? А, на якому немає де клейма поставити, посилають його. З гуманітарною колоною до Маріуполя. Який результат цієї поїздки? Ніякого. А чому ні. Єдиний результат цієї поїздки це те, що він по дорозі здав українську журналістку московитам і її потім через два тижні, здається, виміняли і визволили з російського полону. Такий результат був. А так он в'їхав, їхав і не доїхав. Ось. А е, інший, інший приклад, ви кажете, ось е, в Бородянці. О, це просто… Е, піп, який на камеру, російським пропагандистам, Росія 24 говорив про те, що треба було вам, хлопці, прийти, коли Янукович тікав. Вас би тоді тут квітами зустрічали. Який за свідченнями мешканців Бородянки? Допомагав організовувати депортацію в Білорусь. Mm -hmm. Їх. Причому насильно. Не просто там пропонував, що поїдьте. у Який у храмі організовував штаб допомоги, так званої гуманітарної, російським окупантам? А де засудження від Онуфрія? І так далі. Mm -hmm. І митрополит Онуфрій кілька тижнів тому приїздить в Бородянку. І в цьому попався добре. І він його хвалить, що той лишився з людьми, і що він такий хороший, і що він такий добрий пастир. А ми знаємо, ми знаємо, що організована ціла прачечна так. з відмивання отаких от діячів, яких пропускають, так би мовити, нібито через перевірку, їх питають: ти е колаборант? Кажу, ні, ні, я не колаборант. А ну він каже, що він не колаборант. Відпустіть його. Ну, владико, вибачте, я, з вашого дозволу, з вами дозволю собі такий гріх на душу взяти. Не, не, не погоджусь тільки в одному, в тому, що все-таки їм треба дати, хоч якийсь шанс на щось. Я вважаю, що їх треба заборонити раз і не завжди. Не може з. Чистого зла виросте щось нормальне, і скільки ти там не шукай чогось святого, там не буде. Бо та людина, яка свідомо йде, вибачте, ми ж зараз говоримо про людей, які на умовно 60 роки йшли, да і їм не було куди йти. Зараз особливо ті, кому там 30-40 років, вони вже знали, куди вони йдуть. І якщо вони зробили цей вибір, вони розуміли, куди вони йдуть. І якщо вони з 14-го року цей вибір навіть не зробили, ну тоді вибачте, я не вірю, що там є люди, у яких є честь, совість і просто банальна любов до своєї країни. Я вже не кажу до чогось іншого. Знаєте... Э, Це моя особиста думка, не більше того. Э, в релігійних питаннях э, є речі, які треба робити э, швидко і э, дуже конкретно, але також є речі, в яких э, дуже важливою є терпеливість. Цього в мене нема. Тут я з вами на погоджуюсь. Ось які речі мали би бути швидко і конкретно зроблені? Це е, е, всі випадки явного колаборантства. Тут повинна бути дуже відповідальна реакція. Її нема. А проблема в тому, що знову ж таки, от певний священний трепет, якщо він в рясі, то значить, типу... то, значить е, ну, чого не вийшло. Ну для цього я вас сюди і кличу і буду кликати. Сподіваюся, на але час. Е е щодо того, якщо ми хочемо, щоб єдність була правдивою усвідомленою, ну от було ж до путінського вторгнення 15 Було. А стало 4%. Тобто 11% наших співгромадян змінили своє ставлення, так. і ми бачимо це реально. Їх ніхто не присилував це зробити. Ні. Ну, окрім Путіна, звичайно, його бомбі, ракети і так далі, коли знаєте, в обличчя побачили, що таке руський мір вже перед собою. Ось і ось ці люди, вони в Московський патріархат не повернуться. Дай Боже. Я і тому сподіваюся. треба терпеливо працювати. І ми, власне, це і робимо, і до цього закликаємо: що не можна людей присилувати в питаннях віри. Але в питаннях порушення закону Звичайно. потрібно відповідати перед законом, в питаннях е пропаганди руского міра. Бо одна справа, коли вам проповідують Бога, нехай там російською чи церковнослов'янською мовою і, і в російських традиціях, угу. і так далі, але Бога все-таки проповідують. А інша справа, коли ви заходите в храм, а там. От перше, що ви бачите, велика ікона е, царської сім'ї. Угу. Мож, можете експеримент провести? Не хочу. З вашого дозволу. За, заходите, заходите в храм а, Московського патріархату, так, так буде, а, да. просто от заходите в двері, повели е, е, поглядом праворуч, ліворуч, по центру, ви обов'язково побачите велику ікону царського сімейства. Ну, звісно, це ж у них тепер свято головний, на... Питання, питання не в ньому. Питання в тому, що, по-перше, коли його більшовики розстріляли, він вже не був царем. Ну, отож. Він сам зрікся царського престолу. Він був Ніколаєм Роман. Але його зображають в імперських регаліях ну, так. і іменують царем-мучеником. Для чого? Його особистість Московію взагалі по суті не цікавить. Так. Через це. Вони прославляють Російську імперію і її обожнюють. Ще більш яскравий приклад: це адмірал Ушаков, так, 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 так. Якого взагалі зображають в адміральській формі, хоча формально його канонізували за те, що він закінчив життя монахом і так далі. Але його зображають в адміральській формі. В руках у нього свиток, а на свитку написано Сії Грозні з питання обернуться к славі Росії. Там взагалі нічого про Бога немає, тільки про славу Росії. А Путін чи голос Путіна, чи що там воно було в Лужніках, говорить: я бачу як символ, те, що наша спецоперація розпочиналася на день народження святого адмірала Ушакова. Так ось такі речі не можуть толеруватися, коли під священними покровами відбувається банальна пропаганда. Пропаганда російських імперських ідей. Руський мір вбиває, і доки він буде пропагуватися в Україні навіть в такому видозміненому і прихованому е, пустих слів е, вигляді, ми е, остаточної перемоги, безперечно, як Україна е, не досягнемо. Треба опиратися, борітися, поборити. Вам Бог помагає. Дякую вам дуже, Владику, за те, що ви знайшли час прийти. Владикої в страті заря. Ну, друзі, мене навіть нема що додати. Мені здається, ви все самі почули. Тому дійсно беріться і просто пам'ятайте, що ніхто нам нашу країну не вибере. І церкву, і все решта так само. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.